Дорогі друзі, 15 грудня церква згадує святу Марію від розп'ятого. Паула Франческа Ді Роза народилася в 1813 року в Брешії, в Італії, в шляхетній сім'ї. Батьки дали їй хороше інтелектуальне і духовне виховання. В 11 років дівчинка перенесла тяжку хворобу, а через кілька місяців втратила матір. Родина віддала Паулу на навчання до сестер-візитанток, де вона показала себе кмітливою, розумною і готовою розвивати свої чесноти. Повернувшись з монастиря, в 17 років склала приватний обід чистоти. У 1831-36 роках допомагала батькові керувати лісопильним заводом. Серед своїх 70 працівників розвинула апостольську місійну діяльність. Особливо взяла під опіку жінок, яким допомагала в праці. Також залучалася в душпастерство жінок і дівчат, приходила на допомогу самотнім і сиротам. 1836 року під час епідемії холери працювала в лікарні. В 1836-39 роках занурилась в працю з глухонімими, самотніми жінками та з дівчатами, яким через тяжкі умови життя загрожувала втрата цноти. Під керівництвом сповідника Паула заснувала згромадження «Слугинь Милосердя», остаточно затверджене 1852 року. 18 сестер склали обіти і отримали чернече вбрання. Згромадження доволі скоро викликало довіру держави, отримало її підтримку, зарясніло покликаннями, що дозволило відкривати нові доми. Основним напрямком діяльності були хворі і нужденні. Складаючи обіти, Паула Ді Роза взяла собі ім'я Марія від розп'ятого, бо все життя вдивлялась в страждання Господа і бачила їх в нужденних. Вона віддано працювала разом з сестрами, особливо під час епідемій. Померла в Брешії, канонізована 1954 року. Зображають святу в чернечому вбранні. Атрибути – це розп'яття, лілія, книга Конституції. Вона є покровителькою заснованого згромадження. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось!